Представники «Автоєвросили» заблокували рух київською трасою. У Зміївському районі згорів приватний маєток, іде в області, чистили дороги від снігу. Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Сьогодні вранці представники харківської філії громадського об'єднання «Автоєвросила» частково заблокували рух київською трасою. Це початок всеукраїнської акції «Непокори». Вона безстрокова. Про це розповідає Роман Старченко. Він керівник «Автоєвросили» на Харківщині. Акціянти вимагають скасування двох законопроєктів. Вони передбачають внесення змін до податкового кодексу. Ці зміни стосуються оподаткування акцизом легкових автівок, що ввозяться в Україну. Ось так близько 9 ранку учасники акції збираються біля посту поліції у Пісочині, це передмістя Харкова. Автівки із польською та литовською реєстрацією стоять обабіч дороги і частково займають по одній смузі руху з кожного боку дороги. На машинах прапори «Автоєвросили» та гасла із вимогою скасувати акцизні мита. Даний автомобіль – Volkswagen Taurig 2005 року випуску. В Литві такий автомобіль можна купити за 4 тисячі євро. Можемо зараз просто взяти і порахувати. У нас на сторінці є калькулятор. Зараз ми вбиваємо приблизний рік. Вартість 4 тисячі євро. Об'єм двигуна 2,5. Так, об'єм двигуна 2,5, автомобіль має дизельний двигун. В перші дні, коли Ніна Южаніна зробила 90 днів льготних, розмитнення цього автомобіля буде коштувати 2745 євро. Після закінчення льготного періоду цей автомобіль буде коштувати розмитнити 4 тисячі. Рух трасою регулює поліція. Близько 10-ї ранку автомобілісти виходять на проїжджу частину. Вони по кілька хвилин ходять пішохідним переходом, потім знову пропускають автівки. За оцінками Романа Старченка, на Харківщині до акції приєднаються близько 500 автомобілістів. Окрім Пісочина, автомобілісти сьогодні зібралися біля поста поліції у Чугуєві. У Зміївському районі вночі згорів приватний маєток. Пожежа сталася у селищі Короповому у понеділок ввечері. Площа пожежі склала 400 квадратних метрів. Про це повідомив речник облуправління надзвичайників Ігор Лупандін. Він каже, пожежу у селі Короповому загасили о пів на четверту ранку. Коли рятувальники приїхали на місце, людей у приміщенні не було, говорить Лупандін. Горів дах одноповерхового будинку, дах двохповерхової господарчої споруди. Всього в гасінні пожежі приймали 5 відділів на автоцистернах, це 24 рятувальники. Як свідчать свідки, які там були в цей час на цьому приватному подвір'ї, загорівся очерет, який біля річки, ну і вогонь перейшов на споруди, які стояли біля водойому. Ось це кадри рятувальників, на них палаюча будівля, у маєтку зруйнований дах та стіни. За цією адресою розташований комплекс відпочинку «Біла хата», це підтвердив кореспондентам ЮА Харків його власник, архітектор Геннадій Лищук. Зелена хата була, так воно згоріло, півхати лишилося. Ні, людей не було, люди вийшли десь 21. Вже в 21.30 все палало. Поновлювати будівлю я буду. Харківські силовики затримали підозрюваних у шахрайствах із банківськими картками. Це двоє чоловіків. У СБУ називають їх організаторами злочинного угруповання, яке працювало у різних областях країни. Цю інформацію кореспондентам ЮА Харків підтвердив речник Служби безпеки України у Харківській області Владислав Абдула. Він каже, до складу угруповання входили мешканці Харкова, Києва та Київської області. Зловмисники оформлювали рахунки у банках на підставних осіб, спотворювали інформацію про зарахування на ці рахунки грошей, а потім знімали готівку у банкоматах, говорить Абдула. За його словами, зловмисники також виготовляли підроблену валюту. Це оперативні кадри силовиків. Чоловіків затримали під час чергового зняття готівки у Кривому Розі. Під час обшуку їх помешкання силовики знайшли банківські картки, друкарське устаткування, кліше, металеві матриці для виготовлення підроблених грошей та зразки саморобних банкнот.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням техніки. Це від 3 до 8 років колонії. У південній частині області сьогодні вночі випав сніг. Це Красноградський, Зачепилівський, Сахновщинський, Глузівський та Близнюківський райони. Із 3-ї години ночі на дорогах області працює спецтехніка. Цю інформацію розповіли у прес-центрі обласної служби автомобільних доріг. Це 40 снігоприбиральних машин та півсотні дорожників. Техніка розчищала проїзд для автомобілів усю ніч. Чергувати на дорогах області будуть до вечора, кажуть у прес-центрі. У разі виникнення надзвичайної ситуації водії можуть зателефонувати до диспетчера служби автомобільних доріг за номером, що зараз на екрані. До вечора опади у Харківській області закінчаться, говорить завідувачка відділу метеопрогнозів Харківського гідрометеоцентру Євгенія Ляшенко. Вона каже, до кінця тижня буде суха погода, уночі до мінус 9, а в день стовпчики термометрів піднімуться до плюс 2 градусів. Рух на вулиці Донець-Захаржевського та Театральної площі відновлять наприкінці грудня. Про це йдеться у повідомленні на сайті мерії. Пустити транспорт на перекритих ділянках планували сьогодні, 20 листопада. У департаменті інфраструктури назвали нові терміни – 25 грудня. Усе через продовження реконструкції нежитлової будівлі на вулиці Донець-Захаржевського 6/8. Закритими для проїзду залишається вулиця Донець-Захаржевського на ділянці від будинку номер 2 до перехрестя із Театральною площею і по Театральній площі від перехрестя з вулиці Донець-Захаржевського до будинку номер 4. Об'їжджати закриту ділянку можна вулицею Мечникова. Також призупинено роботу майданчиків для платного паркування на вулиці Донець-Захаржевського та у провулку Некрасова. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17-й годині.